9 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Українські армійці зазнали втрат на сході. Один боєць загинув, одного поранено. Російські найманці здійснили 8 обстрілів. По Опитному неподалік Донецька били з мінометів. З цієї ж зброї вели вогонь по Кримському на Луганщині. У відповідь армійці знищили 6 бойовиків, 4 важко поранено. Сьогодні вночі ворожих обстрілів не було, повідомили у штабі. Провокації бойовиків на Донбасі стають дедалі зухвалішими. Окупанти планують диверсії та намагаються знайти слабкі місця в нашій обороні, упевнені українські армійці. На позиціях у районах Світлодарської дуги та Авдіївки побував Ігор Левинок. Перевіряють як нашу бдітельність, бувають вилазки роблять. Донеччина – передова в районі Світлодарської дуги. Українські солдати розповідають, ворог раз у раз намагається промацати лінію розмежування. Тож тільки почне сутеніти, наші чекають непроханих гостей. Я стояв на посту, виходить, теплак дивився, то бачу якісь непонятні білі цятки, ну тепло, типу. Побачу, що така ситуація, доложили і почали їх там трохи ганяти, щоб подивитися, що за біда. Поганяли, окажеться, то вони троє. А це вже район Авдіївки. Армійці стверджують, тут тенденція схожа. Бойовики лізуть здебільшого затемна. Двигаються по 2-3 чоловіка, тобто небольшими групами. Переміщаються теж в основному вночі. Яка мета таких вилазок з боку окупантів? Наші військові кажуть, це може бути як розвідка українських позицій, так і різні диверсії. Наприклад, мінування території. Відкриваємо вогонь, проганяємо їх. Так в основному вся війна і відбувається поки. А ще нерідко найманці шукають шпарини на лінії розмежування, аби налагодити там трафік контрабанди. Про цю проблему говорить керівництво ООС. З тимчасово непідконтрольної території до України прямують потоки підакцизних товарів, алкоголю та цигарок. Ми маємо інформацію чудову, і всі ви знаєте про те, що виготовленням контрафактних і сигарет, і алкоголю займаються так звані фейкові правоохоронні органи терористичних угруповань ЛНР, ДНР, і купляти в них сигарети – це є фактично фінансовий виплат. На жаль, проблема контрабанди існує і не без допомоги деяких українських силовиків. Днями органи військової прокуратури затримали на хабарі співробітника СБУ та військовослужбовця однієї з частин. Механізм переправлення через лінію розмежування пішки. Утім, прокурор переконує, з боку військовослужбовців потурання контрабанді радше виняток. Десь якогось дурачка знайдуть, який сидить там кілька місяців в окопі, і от втягують лінію, такі схеми. Частіше сприяють контрабандистам правоохоронці. Зустрічають, проважають, майже займаються транспортуванням і так далі. Ви зрозумієте. Всі ми з вами чудово розуміємо, що концентрація спецслужб і правоохоронних органів на квадратний метр в районі проведення операції об'єднаних сил є, напевно, найбільшою в державі. І здійснити будь-який злочин без відома, особливо матеріального характеру, десь економічного характеру злочин, здійснити без відома правоохоронних органів – це неможливо. З Донецької області Ігор Левинок, Андрій Костюк, Ігор Щепет. Новини. Телеканал «Інтер». На Луганщині поліція затримала бойовика, який раніше воював в одному з терористичних підрозділів. 36-річний місцевий житель подався в незаконні збройні формування 2016-го. Проходив вишкіл в окупованому Луганську на базі бойовиків, розташованій на території колишнього військового ліцею. Допоки Росія не виконуватиме Мінських угод та вимог міжнародного права, ЄС не бачить можливості тісної співпраці з нею. Про це йдеться у доповіді латвійської депутатки Сандри Калнієте, яку підтримали члени комісії Європарламенту. Серед іншого, Калнієте нагадала про анексію Криму, російську кампанію з дезінформації та кібератаки, спрямовані на підвищення напруженості і дестабілізацію в Європі. Водночас у документі наголошено, що потрібно більше сприяти громадянському суспільству у Росії. Сьогодні розпочинається реєстрація на основну сесію ЗНО. Цьогоріч очікують понад 330 тисяч учасників. Це випускники шкіл, учні, слухачі та студенти закладів загальної професійної вищої освіти. Взяти участь у тестуванні традиційно зможуть і випускники попередніх років. Загалом оцінювання проведуть з 11 предметів. Проте один абітурієнт зможе обрати не більше 4 навчальних дисциплін. Реєстрація на зовнішнє незалежне оцінювання триватиме до 25 березня.
Хостел у квартирі. Мешканці однієї зі столичних багатоповерхівок уже п'ятий рік поспіль воюють за спокій у себе вдома. Люди стверджують, у їхньому будинку працює незаконний заклад, де зупиняються сумнівні особи. Що відбувається насправді, перевірила Магда Кривов'яз. Постійні бійки, галас та страх вийти зі своєї квартири. Саме так останні 5 років живуть мешканці цієї багатоповерхівки. Кажуть, усе через хостел у трикімнатній квартирі на 7-му поверсі. Не перший раз було, що смотриш в глазок, хтось стоїть під твоєю двері і ручку дергають. Дуже страшно за життя. Дуже часто, якщо спуститися по лестничній площадці, можна знайти те, що там нагажено, там валяються шприци. Драки регулярно, тобто дитину невозможно спати уложити до 5 утра, постійно щось там падає, матюки, ори, бой якийсь там слышен. Ось так називаємо хостел на поверсі, а ось це моя квартира. Одного разу я не змогла відкрити квартиру, бо її підбирав п'яний чоловік. Хостел тут дійсно працює. Оператори і зараз приймають заявки на поселення. Є на проспекті Маяковського і міста є. От 80 гривень за сутки. А скільки людей у кімнаті? 6-8. Поговорити з адміністрацією хостела не вдалося. Двері нам не відчиняють. Однак за кілька хвилин до помешкання намагається зайти хлопець. Побачивши камеру, кинувся навтьоки. Там нормальні умови проживання? Нормальні умови. А скільки там людей мешкає? Не знаю. Ну як, ви ж там живете? Я не считав. Аби позбавитися такого сусідства, люди зверталися до різних інстанцій. Проте марно, намагалися розшукати і власника. Такого бізнесу також не вийшло, як і у нас. Експерти кажуть, довести незаконність хостелу юридично складно. Можна подати до суду, втім шанси виграти справу надто малі. Законодавство в Україні на сьогоднішній день не дозволяє власникам інших квартир в такому будинку захистити ефективно свої права. Так само і власнику цієї квартири, який використовує свою квартиру в якості хостела, буде так само досить важко захистити права, якщо інші мешканці будуть перешкоджати фізично доступу якихось людей до цієї квартири. Принципово всі питання, пов'язані з проживанням в житлі, вони мають регулюватися Житловим кодексом. У нас є одна проблема. Він у нас ще прийнятий з радянських часів. А такого поняття, як хостел, тоді просто не було. Наразі є у законі України про туризм. Згідно з ним, як і будь-який готель, хостел має отримати свідоцтво про наявність відповідної категорії. Таких у Києві лише 15, решта поза законом. Щоб довести, що хостел в цьому будинку саме такий, мешканці готують позов до суду. Магда Кривяз, Даніель Косаковський, Сергій М'ясоєдов. Новини, телеканал Інтер. Терпець урвався. На Закарпатті водії вийшли пікетувати службу автомобільних доріг області. Траси в регіоні настільки розбиті, що машини розвалюються на ходу. Через це доводиться навіть скасовувати автобусні рейси. Стан доріг перевірила і наша Мар'яна Мартин. Поїздка трасою Мукачеве-Рогатин – справжнє екстрим-випробування. Адже квест – об'їдяму. Під силу не всім. Іван Бабинець виїхав до Мукачева у справах, а доїхав до автомайстерні. Діски вже криві. Вже не став руняти. Все дороги. Все проблема в дорогах. Нема доріг у нас. Майстер шиномонтажу на Іршавщині каже, немає часу навіть на обід. Вночі спокою нема. Ну, колеса пробивають люди. Дуже жалуються всі. 30 кілометрів від Мукачева до сільця ми змогли подолати більш як за годину. Як там дороги? Нікак. Вкрита ямами і дорога вздовж села Кам'янське, а її ремонтували кілька місяців тому. На узбіччі часто трапляються автомобільні ковпаки. І не дивно, адже подекуди розмір ям вражає. На так званих залузьких серпантинах яма на ямі. В одній із них на самісінькому повороті поміщається навіть 17-дюймове колесо. Через погані дороги перевізники не в змозі забезпечити частину напрямків. Якщо раніше з Ужгорода до Рахова автобуси вирушали кожні 30 хвилин, то нині доводиться чекати 3 години. Ніхто з водіїв їхати не хоче. Ужасна дорога. Диски, колеса, все. З запізненням по 2 години. Не вперше водії Закарпаття пікетують і обласну службу автодоріг. Кілька десятків людей вимагають пояснити причини бездоріжжя. Ми все розуміємо, бачимо, але ми отримувач коштів. Ми не вибивачі коштів. Десятками років нічого не було. Було тільки одне слово – збереження існуючої мережі.
Настільки мережа вже зношена від систематичного недофінансування. Минулого року Закарпаття отримало найменшу дотацію в країні. Змогли зробити 82 кілометри доріг. Яка перспектива цьогоріч – невідомо. Кажуть, з протягнутою рукою звертаються у всі інстанції. А водії ж дивуються, на що витрачають чималі суми, зібрані з податку на пальне. Цю машину я купив в салоні, дав за неї 24 тисячі євро. Поки я їх заробив, я з'їв 4 відра піску, пороху на стройці, бо я в ті гроші заробив. 6 гривень беруть із літра бензину або солярки на дорогу. То є космічні гроші. Космічні. Результат видите самі. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов. Новини. Телеканал «Інтер», Закарпатська область. Масштабна пожежа у Парижі. Уночі зайнялася багатоповерхівка. Зараз відомо про 7 загиблих та 28 поранених. За попередньою інформацією, серед постраждалих 6 рятувальників. Вогонь вдалося локалізувати приблизно годину тому. Раніше евакуювали жителів сусідніх будинків. Причина займання поки що невідома. В американському місті Альбукерке, штат Нью-Мексико, прогримів потужний вибух поблизу торговельного центру. Одна людина загинула. За словами очевидців, рвонуло так сильно, що задвихтіли стіни. Усіх відвідувачів евакуювали. Триває розслідування. За попередніми даними, здетонував самородний вибуховий пристрій. Нам довелося залучити додаткові ресурси, щоб евакуювати всіх із торговельного центру. Крім того, задля безпеки були евакуйовані працівники з кількох бізнес-установ неподалік місця інциденту. Наразі ми з'ясовуємо, що сталося. На місці також працює команда піротехніків. Щойно ми переконаємо, що небезпека минула, людям дозволять повернутися на свої місця. Прокуратура Нью-Йорка планує перевірити гроші, витрачені на інавгурацію Дональда Трампа. Про це з посиланням на власні джерела пише видання ABC. За його даними, на церемонію витратили понад 100 мільйонів доларів. Тож слідчі мають намір з'ясувати, чи були ці пожертви спонсорів зроблені в обмін на певні послуги, щоб у майбутньому впливати на політику президента. На Гаваях хочуть дозволити купувати сигарети лише тим, кому за 100. Відповідний законопроект наразі розглядають у штаті. Підвищувати віковий ценз планують поступово. До 2020-го він зросте до 30 років, а в 2024-му дійде до столітньої позначки. На Гаваях уже діють одні з найсуворіших у США законів щодо продажу тютюну. 3 роки тому цей штат став першим, де вік покупців цигарок збільшили до 21 року. Глобальне потепління змінить колір світового океану. Науковий журнал Nature Communications опублікував відповідне дослідження. Автори пояснюють, що зміна температури на поверхні океану впливає на фітопланктон. Саме він через взаємодію з сонячним промінням забарвлює воду. За 100 років зміни зачеплять понад половину світового океану. Зелені його частини стануть зеленішими внаслідок цвітіння води, а сині – іще синішими через зменшення кількості фітопланктону. Одне село на дві країни. Так і з давніх давен живуть мешканці селища Барле на межі Бельгії і Нідерландів. І ще і з численними анклавами по обидва боки кордону. Чиїх законів там дотримуються? Ірина Іванова розповість. Дві батьківщини на одне село. Так пощастило мешканцям Барле, яке, по суті, більше схоже на скупчення анклавів. Одна частина Барле-Герток офіційно входить до бельгійської провінції Антверпен, інша – Барле-Насау, в нідерландській провінції Північний Брабант. Місцеві перетинають кордон сотні разів на день. Добре, що кожен може йти, куди хоче, купувати продукти, віддавати дітей до школи, підбирати їм кращу освіту. Продукти можна взяти в Нідерландах, а бензин купити у Бельгії, де він дешевший. Так само, як і сигарети. Тож люди постійно мігрують і вибирають собі найкраще. Але річ у тім, що дещо дублюється. Дублюється поштовий сервіс і місцева влада. І в кожної свої правила. Проблема зі сміттям. У бельгійців свої правила сортування, а в Нідерландах свої. Тож на мою вулиці, де є бельгійські і нідерландські будинки, приїздять 8 різних компаній, що збирають посортований непотріб. Це щось неймовірне, повна дурня. Цей кордон був розмитий ще з середніх віків. Такі-сякі розмежування провели лише в 1995 році. Розподіл сподобався не всім. До прикладу, 86-річна жителька, яка вважала себе бельгійкою, лишилася невдоволена, що її будинок віднесли до голландської частини, бо згідно з кордоном, вхідні двері виявилися на території Нідерландів.
Рішення знайшли дуже просто. Це була дверна конструкція, в якій одна половина слугувала вікном. Тож раму просто перевернули догори ногами так, що будинок знову став бельгійським. Літня пані залишилася задоволена. Щоб зрозуміти, хто де живе, кожен будинок позначений прапором відповідної країни. Та попри адміністративні труднощі, бельгійці та нідерландці живуть як одна родина зі своїми, часом непростими сімейними стосунками. Утім, усі однаково тішаться тим, що живуть в особливому селищі і користуються з його вигод. Ірина Іванова, новини телеканал Інтер. На один з іспанських пляжів викинувся кит. Захисники природи припускають, що савець уже був хворий, тому врятувати його не вдалося. Для свого виду кит був замалий, лише 17 метрів завдовжки та 30 тонн заважки. Очевидно, страждав від недоїдання. Кит був надто слабкий і під час нещодавнього сильного шторму не зміг упоратися з потужними течіями, тому, на жаль, опинився зрештою тут, на березі. Мадагаскарські таргани, ахатини та павуки-птахоїди. Усе це у власному будинку самостійно доглядає 14-річний школяр із Вінниці. Своїх екзотичних улюбленців дев'ятикласник нікому не довіряє, утім показав їх нашим кореспондентам. Це африканський карликовий їжак. У будинку дев'ятикласника Віталія Крижанівського він оселився 2 місяці тому. Хлопець придбав його у знайомих через мережу інтернет. Тепер у помешканні він головний. Найулюбленіша моя тваринка – це африканський карликовий їжак. Мені ця тваринка дуже подобається, тому що вона прив'язується до свого господаря, але правда, все одно дуже шустра. Африканські їжачки відрізняються від наших європейських стандартних тим, що, по-перше, вони менші ростуть, по-друге, різна вага. І різна поведінка. Захоплення екзотичними тваринами у хлопця з дитинства. Спершу він зібрав ось таку колекцію різних жучків та комаха. 2 роки тому батьки придбали Віталію перших живих тарганів – мадагаскарських. От після того, каже хлопець, домашніх улюбленців щораз стає дедалі більше. У мене зараз близько 20 видів різних тварин та рослин. Найбільші таргани в світі – мадагаскарські таргани. І на другому місці найбільші лісові таргани, архімадрида тесилята. Також є інші таргани, це мармурові таргани, зоофобуси, равлики, ахатини та пауки-птахоїди. Це леопардовий еоблефар, ящерка з сімейства геконів, харчується різними тарганами та комахами. За усім цим Віталій доглядає самотужки. Знає, кого, коли і чим слід годувати. У яких умовах вирощувати та який температурний режим підтримувати. Утім, батьки розповідають, кількість екзотичних тварин у будинку незабаром знову збільшиться. Він сказав, що хоче змію. Я змій боюся. Ну, так як він настаює, що він хоче змію, я кажу, добре, пробуй це. Мусю дитину підтримувати і допомагати йому в тому, що він хоче, в тому, що він, в нього є бажання, і ми йому стараємося допомагати в цьому всьому. Аби тварини не повтікали зі своїх домівок, їх стінки Віталій змащує вазеліном. Каже, його запах мешканців відлякує. Нині хлопець працює над науковою роботою, а згодом мріє стати відомим ученим. Іванна Іліна, Дмитро Курченко, новини, телеканал Інтер. Як розвиватимуться події вже у півдні, розкаже Ольга Торнер. Ну, а в мене поки що все. Гарного вам дня і до зустрічі завтра зранку.